Kivisi adinoi kivsonavshi velidvoyoi kholdi. 16 квітня 1944 рік – перший день єврейського Великодня, день, який 72 роки тому перетворився на жалобу для всієї Європи. Саме тоді розпочали відвозити в концентраційні табори євреїв Закарпаття. Близько 100 тисяч наших співгромадян стали жертвами терору. Серед тих, хто бачив усі жахіття тих днів – і пані Ганна. Тоді жінка втратила своїх рідних і дивом сама залишилася живою, пригадує нині 93-річна Мукачівка. Мама моя там загинула у газовій камері, старша є сестра з дитиною там загибла, старшого брата жінка теж з дитиною, а інші по робочим лагерям Угорщини загинули. Більше так і не побачила своїх батьків, щороку згадує їх, а сьогодні разом з іншими побратимами урочисто кладе камені пам'яті біля пам'ятника жертвам Голокосту, що його відкрили в Ужгороді. Пам'ятник розмістили біля філармонії колишньої синагоги. Зовні це стовп, всередині зірки Давида, і сам він складається з великої кількості металевих зірок, кожна окрема унікальна та неповторна, як людина. Колір металу, що викликає заспокоєння, а сам пам'ятний стовп прямує до неба, символізує нескінченність та жалобу. Пам'ятник жертвам Голокосту в Закарпатській області відкрили за сприяння уряду Угорщини. Це важливе для нас питання, адже згідно наявних даних вижили випробовування лише 20% відвезених людей, які після світової пожежі повернулися додому, а потім роз'їхалися по світу у пошуках нової батьківщини. Під час відкриття пам'ятного знаку в Ужгороді представники єврейських общин висловили свої спогади з історії того часу, розказали про жертв Голокосту та про важливість подібних заходів шанування. Ми пам'ятаємо цю катастрофу, і це катастрофа не тільки єврейського народу, це катастрофа венгерського народу, це катастрофа українського народу, це катастрофа тих народів, які жили на території Карпатського регіону. Коли ми говоримо о пам'яті, то ми повинні чесно говорити, що ця пам'ять може роз'єднати людей, і ця пам'ять може об'єднати людей. Забування Холокоста веде до озлобленню друг проти друга. Ведуть распрям і війнам. Поділились пережитим смутком, запалили свічки пам'яті, помолилися за душі загиблих. Деякі не хочуть пам'ятати, а треба, щоб пам'ятали, щоб цього такого, щоб нікого такого звірства, такого, то не можна навіть назвати, як, щоб більше ніколи і ніде не повторялось. Thank you.